В планах є, але якщо не сподобається, 21-річний Владислав Демчук з Дерезнянського району на призовному пункті з 19 квітня. За цей час, каже, навчився застеляти ліжку і доповідати по формі. Для початку, як мінімум, потрібно відбути срочку, щоб зрозуміти, чи подобається, чи не подобається, і чи хочеш далі зв'язувати себе, чи ні. Чого пішов в армію, це шикеля. Деньги. Єдине, що мене мотивувало. А де хочу служити пограничником? 22-річний Віталій Олійник з Деражні після закінчення Хмельницького медичного коледжу здобув базову середню освіту. За його словами, після строкової служби хоче підписати контракт з Національною академією прикордонної служби України. Служити хочу, я пішов за власним бажанням, як то кажуть. Хочу служити, віддати, як то кажуть, долг батьківщині. Я думаю, що кожен хлопець-мужик має відслужити. Хочу піти в прикордонні війська. 23-річний Олександр Рибачук зі Славути закінчив Рівненський державний гуманітарний університет за спеціальністю історик-археолог. Має вищу освіту, тож служитиме один рік, говорить Олександр. Я 6 років учився в універі. Виробив, як то кажуть, певну систему цінностей. Я знаю, чого дійду. Я маю віддати долг батьківщині, відслужити. Якщо мені сподобається, я підпишу контракт і, можливо, буду старатися отримати якесь офіцерське звання. З 13 до 14 години за розкладом у призовників обід, каже черговий по їдальні старший солдат Костянтин Мельничук. За його словами, на призовному пункті їжу не готують. Їжу привозять з полку безпілотних літальних апаратів. Цією Хмельницькою військовою частиною заключили угоду на триразове харчування призовників, додає Олександр. У нас триразове харчування, тобто сніданок, обід, вечеря. Сьогодні у нас на меню було суп домашній, макарони, тобто вермішелі з м'ясом, компот, салат, цибулька. Тобто є і там добавки, тобто кетчуп, там гірчицька знімається проба, мною як дежурним по їдальні, і начальником призову знімається, і також черговим фельдшером, який знаходиться тут посередині території, який повинен заступати на чергування. За два тижні до солдатської їжі уже звик, каже призовник з Летичева Владислав Святий. Сьогодні ми їли уху, щуки і макарони з м'ясом. Кормять смачно, дають кожен день м'ясо або колбасу з сиром. Кожен день дають сок або компоти з чаєм. Наїдаємося. У вільний час дивимося телевізор або граємо з м'ячем, розповідає призовник Артем Стоян з Полонного. Підйом в 6 годин, потім построєння йде, зарядка, потім вертаємось в казарму, йде, вмиваємось, чистимось зуби, застеляємо ліжка, ну а далі на двір. Якщо є м'ячик, то граємо в футбол, а якщо немає, то в курілки сидимо. За словами офіцера Хмельницького обласного територіального центру комплектування Вадима Побута, нині усі призовники приходять тестування на COVID-19. На збірному пункті проходить контрольно-медичний огляд, додає офіцер. Наразі на сьогоднішній день перебуває порядка 50 призовників на збірному пункті. Буде формуватися команда на відправку до Національної гвардії України, так як згідно плану відправок. Ще має бути нове прибуття, 16 чоловік. План для Хмельницької області на призов було визначено в кількості 589 строковиків, каже Вадим Побут. Для Збройних сил України 255 чоловік, до Нацгвардії 200 строковиків, Державна прикордонна служба 110 чоловік, Державна служба спеціального транспорту 24 призовники, додає Вадим Побут. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.